У Севастополі для участі у параді 9 травня буде залучено військову техніку. На цьому під час брифінгу для преси наголосив глава адміністрації Володимир Яцуба. Взагалі травневі свята обіцяють бути не тільки яскравішими, а й більш організованішими за минулорічні. Про підготовку до них, а також про здобутки і проблеми у розв'язанні владою питань стосовно наведення порядку у громадських місцях – у наступному сюжеті. З дозволу міністрів оборони України та Росії, участь у демонстраційному проходженні центром міста на параді перемоги в Севастополі візьмуть 20 одиниць техніки. По 10 одиниць техніки з одної і з іншої сторони. Розмітку ми вже робимо по поводу розміщення і участі ветеранів. Ми збільшили в 2 рази подіум для президіуму, так називаємого. Боковые будут двухъярусные для того, чтобы ветераны будут сидеть, вот, 2 яруса для того, чтобы лучше все видеть. Оставляем сидение для ветеранов напротив. На травневі свята влада обіцяє насичену програму заходів. Зовсім інша ситуація із торгівлею. Інтенсивності тут не спостерігатиметься. В таких місцях масових гулянь, як парк з літньою естрадою та площа Нахімова, торгівельних точок не буде взагалі. Це наша спільна з вами задача – вивести всю торговлю. От навіть на 9 мая, на 1 мая торговлі не буде в парку. Красивий парк. Приморський бульвар привів його в порядок. Ибо если мы сейчас упустим или уступим, все опять превратится в торговую свалку, в рынок и так далее и тому подобное. Втім, переважна частина брифінгу прийшлася на обговорення резонансних подій. Вони були пов'язані з різними рішеннями місцевої влади, спрямованими на максимальне звільнення Приморського центру міста від торгівельних точок. Найбільшої уваги заслужила тема передачі на баланс комунального підприємства Севастопольської міської ради «Арікон» водноспортивної бази «Нептун» разом з «Дельфінарієм». За словами Володимира Яцуби, це стало наслідком ігнорування керівництвом товариства з обмеженою відповідальністю країна «Дельфінія», яке протягом кількох років орендувала комплекс, вимог влади міста про звільнення території від численних об'єктів торгівлі. Ще півтора года назад, після того, як я зрозумів, що на Приморському бульварі і на Нахімова не повинно бути торгівлі, я поінтересувався, що це за підприємство з 64 торговими точками. Оказалось, крім договору, підписаного в 99-му році, на все торговые точки, в том числе и ресторан, в том числе эксплуатацию помещения, которое находится на балансе управления спорткомитета, никаких документов нет. За все эти годы, что находится «Дельфинарий», соответственно, находится это предприятие, ни копейки, ни на благоустройство, ни на решение социальных вопросов это ООО не давало. Эти точки, которые находятся возле «Дельфинария», не обозначені ні в одній розробці схем торговлі. Згідно копії рішення Фонду комунального майна, наданій пресі главою адміністрації, майже рік тому рішенням міської комісії з оренди комунального майна Севастопольської міської ради підприємству країни «Дельфінія» було дозволено подовжити договір оренди, але тільки на частину нерухомого майна водноспортивної бази. А саме басейн, трибуни, приміщення «Дельфінарію», а також щитової і насосної, завдяки яким забезпечувалося функціонування об'єкту. Решта площі на той час активно зайнята торгівельними рядами, віддавалася в користування територіальної громади Севастополя. Втім, орендатора таке рішення не влаштувало. Замість оформлення нових документів на оренду почали складатися звернення до судів. При цьому територія не звільнялася і підприємницька діяльність тут не зупинялася. Тоді влада почала діяти інакше. Ми 17 апреля під розпись вручили Шелюку непосредственно постановление об открытии исполнительного производства, он о нем знал. Он знал, что вступило в силу решение хозяйственного суда. Нам поступил приказ, за неисполнение которого может быть привлечен к уголовной ответственности исполнитель. Добровольно не было исполнено. Естественно, что исполнители вышли и исполнили решение суда, перед этим еще раз ознакомив руководителя страны «Дельфиния». Відтепер питання оренди «Дельфінарію» вирішуватиметься на конкурсі. Кто выиграет конкурс? Тот и будет распоряжаться этой территорией, которая является городской. Она не одесская, не ООО «Дельфин», «Страна Дельфиния», она городская. Это центр города, самое красивое место.
Что касается торговли этих точек, мы им предложим другие места. Принципиальный вопрос. Дельфинарий, пожалуйста. Торговля – это отдельная тема. Архитектура сделала программу благоустройства, и мы приведем этот участок в надлежащее состояние. Все, крапка. Ще одна крапка, яку ставить міська влада – автомобільний міст в районі залізничного вокзалу. Його урочисте відкриття відбудеться 8 травня. По ДБНам, по нормативам є определенне час затвердження бетону. І до цього срока, до лабораторного дослідження прочності цього бетону, ніхто не прийме рішення пускати транспорт. Сьогодні от те, що ми зробили – это малыми силами, будем так говорить, ну, скромно сказать, малыми силами. Вы обратили внимание, что очень много сделано для...